Пане Вікторе, ну що Балицький офіційно оголошує призов на захоплених територіях Запорізької області. Ну і зокрема Бердянську. Чи є з кого ще? Тому що я так розумію, першочергово будуть українців набирати? А, ну насправді орієнтуватися більше немає на кого окупантам. Власне, в контексті призову найважливіший момент, що документ, який потрапив. В мережу, які опублікували окупанти гавляйтери, і від які підписані Бали це його, його так зване розпорядження, підписане здається 17 квітня, а виконується нібито вже з 1 квітня, тобто подорожує в часі. Такий документ розуміємо, що це просто легалізація, така така собі легалізація процесу, який вже був і анонсований. Але фактично його мабуть окупанти не могли запустити, і можна е, спокійно стверджувати те, що е, ну це не просто так. Окупанти е, постфактум кажуть про те, що призов з 1 квітня, тому що реально в них немає е, потенційних призовників, немає тих бажаючих, бо багато людей саме покинули окуповану територію тих, хто призовного віку. Тих, хто нібито підпадає під їхні категорії, і взагалі місцеве населення не дуже хоче йти. Через це окупанти, через засоби масової інформації намагаються людей ну лякати, відверто лякати наслідками, що це лякати чи заохотити, тому що в Криму, до прикладу, вони там посилили суттєву агітацію комусь там намагаються пільги якісь запропонувати, комусь якісь ще блага й привілеї Бердянську. В Бердянську заохочення стосується мертворождених добровольчих батальйонів. А що стосується призову, то до нього вони підходять з точки зору сили, тому вони неофіційно, а виключно на шпальтах їхніх безкоштовних газет якихось там комсомольців, розказують в таких невеличких заміточках на полях. Що треба під підкорятися тому призову, тому що будуть проблеми на гражданки, так і пишуть, будуть штрафи і кримінальна відповідальність. Тому призов, повторюся, це для них силовий метод, силовий метод його застосування. А от заохочення це добровольчі батальйони, куди взагалі ніхто не хоче йти, тому що цих батальйонів вже рознесли кілька штук, і вони там розрізнені, десь шкандибають на середній лінії фронту, помирають останні вже з тих батальйонів. От, а призов да, і, ну немає немає тої клієнтури, як свого часу люди служили в армії строкову службу. Сьогодні тих бажаючих немає. І цієї, ну, цієї взагалі публіки потенційно немає на окупованій території. Дуже, дуже мало. Так я правильно розумію, що у них є навіть якийсь план до виконання. А якщо ні, то що е, є план до виконання, є відповідальні особи, є призивні комісії, і основна, і резервна. Там все а серйозно. Вони угу. Так, да, да, вони нам за радянськими стандартами намагаються це все організувати. Е, плани. Ну, це 100% що плани є. В них плани ж всюди, і щодо виборів, і щодо явки, і щодо е, там, віджиму квартири, щодо всього плани є. І Щодо цього будуть однозначно плани. Питання в іншому: е, в кількості чи в відсотках. Зрозуміло, що вони його не виконують. Той план, і, мабуть, через це вони не сильно і хизуються планами і не не сильно повідомляють, що там як скільки їм потрібно призвати. Бо вони навіть не знають, скільки в них людей мешкає на території. Я не маю на увазі не тільки Бердянськ. Я впевнений, що вся окупація окупанти досі не розуміють кількість населення. Того, яке залишилося місцевим, кількість внутрішньої міграції Донецька, Запорізька область, те, що було окуповано після 22-го року, і кількість панаєхавших, і хто з цих осіб конкретно взагалі підпадає під той призов? Тому будуть це буде знову картинка. Це будуть знову діди воювали за Побєду, за Сталіна, за родину і так далі. Оце ви ну, я вам буде. скажу пане Віктору, що вони не тільки не знають скільки людей. Вони щось внесли в свою недолугу конституцію, але достеменно лінія бойового зіткнення вона щораз змінюється на а, тимчасово окупованих територіях, тому ну вони. Території, яку вони внесли, там да, ну, достеменно не знають, тому очевидний факт. Але допоки вони оголошують проїзов, намагаються людей до збройних сил Російської Федерації залучити, йде ну ніщо інше, як відкрите рейдерство. Наскільки я розумію, вони це називають масовою націоналізація земельних участків. Але це ніщо інше, аніж як ви сказали, віджим, чи то рейдерство, правильно? Так, да. віджим. Сьогодні дійсно мова йде про опублікований документ окупантський, але він чомусь українською мовою. Дуже цікаво, як він взагалі так був сформований українською мовою, який має більше ніж 500 тисяч номенклатур найменувань різного роду земельних ділянок. Ну, це скопом взяли все, на що немає документів, відповідно. Ну, якщо брати в, таку, в такій кількості, то це, мабуть, практично все, що знаходиться на відповідній юрисдикції. 500 тисяч земельних ділянок це і землі під е, помешканнями, і сільгоспризначення, і так далі. Ну, я так думаю. Я ще чесно не аналізував документ, тому що він так давно з'явився, але розумію загалом. І, і окупанти запропонували прямо свою схему. На щастя, вони продовжують документувати свою злочинну діяльність, і вони прямо пропонують схему, за якою вони будуть ці ділянки віджимати, там покроково розписано, що треба зробити. Звісно ж, який в людини повинен бути паспорт, де повинна зареєстрована бути та земельна ділянка в законодавстві країни агресора, звісно, Російської Федерації, і які кроки треба зробити, щоб цю земельну ділянку не віджали. А якщо перевести це на людську мову? То це каже про те, що е, якщо ти не знаходишся там фізично, якщо ти не е, маєш паспорту, знаходячись там, якщо ти не пішов на всі поступки, на все, що тільки вимагають окупанти, то це значить, що ти можеш розпрощатися з цією земельною ділянкою і не маючи на маючи на неї всі права в сучасному світі. Там, в цій піратській державі, ти не маєш жодних прав, і вони її фізично відберуть. Звісно, 500 тисяч ділянок вони не відберуть одразу, але буде ще один привід для маніпуляції місцевим населенням для того, тим для того, щоб оці репресії посилювати і мати ще один привід для того, щоб до людини зайти з незаконним якимось обшуком або затримати незаконну людину. Тобто, розуміємо, що це просто поглиблення терористичних актів. Щодо цивільного населення, щодо права власності, щодо взагалі всіх правил, конвенцій, статути статутів і чого завгодно, окупанти просто плюють на це все. От і все класика рускава міра, а, але кажуть, у Бордянську готуються до уваги курортного і туристичного сезону. Ну і більше того, є інформація про те, що обіцяють відкрити артек. У Бердянську на базі Червоної гвоздики. За повідомленням окупаційної влади, вже з 25 травня стартують перші заїзди. Дітей запрошують, пишуть тільки з захоплених територій Запорізької, Херсонської, Луганської і Донецької областей. А руські діти? А Руські діти в Турції або десь там в Геленджику. Я не знаю, ну, бо ну немає. може заквітнути? Звісно, та й та й сполучення транспортного немає. Курортний сезон. Я не втомлюся повторювати це всюди, де тільки можу. Курортний сезон може бути тільки тоді, коли будуть туристи. А туристи можуть бути тільки або українські, або закордонні. Не буде російських туристів. Оці всі примусові переміщення дітей наших свого часу в Чуваші увозили в музеї там якогось там музей кізяків. А це що сьогодні Донецьких будуть вести в Бердянськ? Ну і це що це буде? Дві сотні чи п'ять сотень, сотень дітей, які просто на безкоштовне поїдуть, їхні батьки відправлять і все? Але який курортний сезон не має звідки поїхати туристу? Вже третій буде курортний сезон. Можна спокійно вангувати, що його не буде. Немає водопостачання нормального, немає електропостачання нормального, немає ну, комендантська година на секундочку, яка ну, який сезон. Да? Якщо ми розуміємо, хто був на морі в Бердянську, в Кирилівці чи ще десь, розуміє, що коли зараз починається комендантська година, в людей в нормальних тільки починається життя нічне на курортах. А, і не працює практично нічого. Лунапарк, аквапарк. Розваги, зоопарк, там померли е, тварини певні. Ну, не, не працює? бо вони гроші не вкладають, чи ну, ніхто там не рейдернув і не зайнявся цим бізнесом? А, я думаю, що в першу чергу, тому що не рейдернули, а в другу чергу, тому що це доволі складно. Запустити лунопарк, е, привозили атракціони і, мабуть, їх не привозять вже останнім часом. А те, що залишилося. Воно не працює, воно буде все в мінус працювати. Якщо у нас колесо огляду друге в Україні за розміром Бердянську було 52 метри, було 24 на 7 заповнене людьми в розпал курортного сезону. То сьогодні всі розуміють, що там не буде нікого на цьому колесі, і воно буде просто монтати електроенергію. Тобто розуміємо, що бізнес весь курортний весь курорт буде працювати і буде наповнюватися грошима. Коли будуть туристи, туристів немає і не буде. Сьогодні на грані, на межі е, того, що коса Бердянська стане островом, її розмиває екологічна катастрофа. а Ми на порозі, ми за порогом вже тієї катастрофи. Е, все, не вся а переважна більшість курортної нерухомості або заповнена, або була заповнена військами. Стоїть протиповітряна оборона, РЛС, Реби, все що завгодно, там, де пляжі, там, де були відпочиваючі. Курортна зона сьогодні мілітарна, яка який курортний сезон? Там просто війна, там військо знаходиться. Це їхній тил. Військ, на кого це ти розраховано? Це Артек в красної Гвоздіки. Да, ні, ну реально вони можуть привести дітей в червону гвоздику, Да, можуть привести дітей. Вони довели до Занепаду сьогодні. Ну вірніше, вчора. Сьогодні вони там побілять, покрасять і завезуть туди, туди дітей. І діти будуть бачити, як свого часу жила Україна і місто Бердянськ. З тим комунальним підприємством, яке свого часу було одним з найприбутковіших у відсотках, маю на увазі, червоного з дику, яким пишався Бердянськ, взагалі. А зараз окупанти що можуть тільки оце, от пилюку змахнути там і завести туди дітей. Більше нема чим хизуватися, більше нема чого показати, і прогнозувати, що оці обіцянки, які у них постійно звучать, і транспортне сполучення морем, і там що завгодно, космодроми, і купа всього іншого. Вже третій рік ми це чуємо. Нічого не відбувається, ніхто й не очікував. Насправді вони постійно, анонсують, що там будуть реабілітації, там курорти, заводи, переходи. Нічого не відбувається. Спасибо вам величезне, що ви доєдналися. Дякую, важливо розуміти, що відбувається в районах. Дякую, Віктор Додукалов, заступник голови Бардянської районної ради, був з нами на зв'язку.